Щоденно ми заклопотані своїми справами та турботами. В нас немає часу на планову перевірку у лікаря. Якщо нас нічого не турбує, то візит до лікаря можна відкласти на невизначений термін. Але ми самі не розуміємо, що граємось із вогнем. Адже сьогодення дуже жорстоке. І хвороба не чекає, поки у тебе з'явиться час. Ворогом жінок нашого часу є рак молочної залози, який посідає перше місце в структурі онкологічної захворюваності та онкологічної смертності жінок в Україні. Щороку на рак грудей хворіє 16 тисяч українок. Щорічно ця онкохвороба забирає життя майже 7,5 тисяч українських жінок. Частіше занедужують жінки, які не народжували дітей, переривали вагітність чи мали першу вагітність після 35 років. У жінок, які мали понад 3 аборти, ризик захворіти зростає у 8-10 разів. У самотніх жінок захворюваність у 2 рази вища, ніж у заміжніх. Приблизно 30% жінок-курців потрапляють до групи ризику захворювання молочної залози. Відіграють також негативну роль стреси та нездорова екологія. Але саме раннє виявлення – це найкращий захист від хвороби. І якщо ми будемо піклуватися про себе, проходити планові обстеження, то нам не потрібно нічого боятися. Ми дуже хочемо нагадати жінкам, що потрібно самим про себе піклуватися. Адже є так багато людей, яким ми потрібні. Особливо це наші сім'ї та наші дітки, для яких мама є найбільшим скарбом. Щоденно в Україні діагностується близько 470 нових випадків раку молочної залози. Рак молочної залози займає перше місце серед онкологічних новоутворень у жіночого населення. Кожний новий випадок раку молочної залози діагностується через 30 хвилин. При ранньому діагностуванні раку молочної залози ця хвороба виліковується у 98 випадках зі 100. Я мати 3 дітей, і я розумію, наскільки я для них важлива. Покласти кінець раку? Можливо. Почни з себе. Рак – це ще не вирок. Пройди перевірку вже сьогодні. Тому що ти у себе одна. Достатньо один раз на рік пройти обстеження у мамолога та зробити мамографію. Я пройшла обстеження. А ти пройшла обстеження? Райдуга майбутнього за здоров'я жінки. Дбай про себе. Бережіть себе. Перевірся вже сьогодні. Ти потрібна своїм рідним. Ми віримо у світле майбутнє та життя, насичене яскравими барвами. Райдуга –